Ілля Ходж, голова Чернівецької благодійної єврейської громади «Мір'ям», кандидат політичних наук, віце-президент Асоціації національно-культурних об'єднань України та Леонід Фукс, голова єврейської громади Чернівецької області, директор благодійного фонду «Хесед Шушана» і гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Доброго дня. Доброго вечора. 27 січня світ та Україна вшановує жертв Голокосту. Які заходи відбулися у Чернівцях? Ну, по-перше, я хочу відзначити, що в 2005 році Організація Об'єднаних Націй було запроваджено цей захід, який підтримали 183 країни світу. З 2008 року почали відзначати цю пам'ятну сумну дату і на Україні, а 5 липня 2011 року постановою Верховної Ради України цей день відзначається якби офіційно. На державному рівні, в кожному місті України. І я хотів би зазначити, що це дуже важливо, особливо тепер, коли йде війна в зоні АТО. Є такий вислів «ніколи», щоб це не повторилося. Більш детально про це скаже Леонід Шаєш. Це лозунг, який викарбований в Ядвашемі. Це музей пам'яті Голокосту світового. І я хотів би, щоб в цей день ми всі разом запалили 6 свічок, кожен в своєму домі, в пам'ять тих 6 мільйонів, які безвинно загинули в роки тої страшної війни. А 1,5 мільйона тільки євреїв загинуло на території України. Пане Леоніду, про що сьогодні варто пам'ятати українцям, особливо у цей день? Я вам можу сказати, що на мене взагалі Холокост производит страшне впечатлення, тому що із моєї сім'ї, яка в Могилів-Подольську жила, це зі сторони мами і папи, погибло 62 чоловіка в Холокості. 62. Бабушка була в лагері смерті. Я тоже оказался жертвой нацизма. И когда я вспоминаю о Холокосте, о рассказах наших подопечных, то просто иногда просто не можешь комментировать все, что происходит. Но особое впечатление на меня произвел музей Яд Вашем в Иерусалиме. Люди, когда выходят с этого музея, когда они смотрят эту экспозицию, спрашивают, одни выходят, одни плачут, одни теряют дар речи, одни начинают что-то говорить, сами не знают что. И единственное светлое пятно, которое есть в этом музее, это сад праведников мира. Оказывается, не все убивали евреев, не все. А есть люди, совестные, верующие, которые этих людей несчастных спасали. Примеров очень много, как люди, рискуя жизнью, как люди, рискуя семьей, спасали еврейских детей и женщин. Ну, примеров можно очень много привести, но я думаю, что времени мало у нас. Я бы мог вам рассказать, потому что я этим конкретно занимался, и у меня очень много фактов Холокоста, который прошел по Черноярской области. И нужно сказать, что самые страшные дни Холокоста были в трех районах области. Это Тисманский, Вижницкий и Сторожинецкий район. Ну, у меня очень много фактов есть по всем селам Тисманского района. Я этим делом серьезно занимался. У меня есть выписки из архивов КГБ бывшего. У меня есть сфотографированы все могилы. И должен вам сказать, что в Черновицкой области произошел такой факт, подобному которого на Украине нет. Единственное село на Украине, которое не пустило бандитов из Мигово в село, я сейчас говорю и волнуюсь, которое не пустило село Испас, а не пустил сельский староста и священник, они не допустили этих убийц с Мигово и спасли 16 семей. Много примеров можно привести. Даже такой яркий пример, как митрополит Андрей Шептицкий во Львове. В соборе Святого Юра он прятал еврейских женщин и детей. Наш в то время черновицкий мэр
подскажи, Илюш, Попович? Да, Троян Попович. Троян Попович. Он сделал так, чтобы 20 тысяч человеческих евреев не были депортированы в Транснистрию, и этим спас 20 тысяч человек. По сути, врятовал. Да, по сути дела, он спас их. Ну и примеров очень много есть. В продолжение того, что сказал Леонид Шаевич, все ж таки, є дуже багато людей, які в своєму житті, вони, для них головні цінності – це Божі заповіді. Незважаючи на національність, решту відмінності, ми всі належимо Господь Богу, і тому нам дуже важливо зберегати своє людське обличчя, свою толерантність, свою доброту. І через все життя принести те, що Господь Бог дає життя, і тільки Він має право розпоряджатися їм. Да? І такі речі, які відбувалися в роки Другої світової війни, от про що вже говорилося тут, вони не мають повторитися. Особливо, коли за національною ознакою людей вбивають, вбивають людей, дітей, старих, людей похилого віку, жінок, які беззахисні, вони ж не можуть відповісти, але їх страчують тільки те, що в газових камерах вбивають, як було на території навіть нашої області, в Кіцманському районі, вбивали, топили, палками били, тільки за те, що вони належать до єврейської національності. І незважаючи на те, що пройшло дуже багато років, ця тема актуальна. Особливо в умовах, коли наш народ сьогодні виборює свою, дійсно виборює свою незалежність, ми маємо всі пам'ятати, що такі речі не мають більше повторитися. Треба стояти насмерть за цивілізаційні ідеї, за цивілізаційний вибір, для того, щоб ніколи це в житті більше не повторилося. У нас є приклади позитивні, що люди, незважаючи на національність, дійсно рятували євреїв. Сьогодні теж і російськомовні, да, громадяни, і українці з Заходу стоять, боронять свою державу. Це в одному ланцюгу ці звіння, як то кажуть, і відокремити, відірвати – це неможливо. Є людські цінності, які завжди треба берегти і проносити це через все життя. Я хотів ще додати, ось що. Сьогодні наша Україна йде по путі демократичному, стремиться в Європу. І слава Богу, що антисемітизму на государственному рівні нет. Сьогодні нет антисемітизму на государственному рівні. Якщо є, то це на бытовом там. Сосед соседу что-то скажет. И надо сказать, что я хотел сказать продолжение Илюши, что сегодня Холокост изучают и в школах, и в высших учебных заведениях. Я хотела сказать, чи достатньо глибоко навчают школярі, розповідають їм про Холокост. Ви вивчали цю тему? Где именно? В школах, до прикладу, дітям. Да, чи достатньо інформації дають? Я знаю, що в школах є програми спеціальні, посвящені Холокосту. Ну, у нас, собственно, в Черновцах одна еврейская школа, 41-я, там есть программа, тоже связанная с Холокостом, связанная с историей евреев. Но теперь историю Холокоста рассказывают не только в еврейских школах. Это урок для всех, по сути дела, это геноцид, который украинский народ тоже в свое время пережил. Так что сегодня я очень осторожно так говорю, когда говорят о буховинской толерантности. Надо быть очень осторожным с этим словом, потому что евреев никто не приходил, убивал с Львовской области, а убивали соседи, которые жили на одной улице, которые дружили. И вдруг такое случилось, когда начали убивать, потому что они евреи. Поэтому... Звідки це взялося? От я думаю, що вам теж було цікаво так дізнатися от першопричини, чому? Чому от така якась нелюдські якості так виникали у простих громадян і таке вороже ставлення до представників іншої національності виникало? Ну, я, якщо можна, я два слова скажу тут, поки Леонід Шаевич збирається з думками. Ви знаєте, це спокон віку починалося і
привід був такий «Розділяй власть». Розумієте? Скажи мені, будь ласка, я думаю, що сьогодні, оскільки безвизовий режим з державою Ізраїль, з якою, до речі, у нас дуже багато спільного, були в Єрусалимі, да? І на там двох квадратних кілометрах чи двох гектарах землі ви такі трьох релігій. Трьох релігій – це іудаїзм, християнство і іслам. От дійсно, от звідси от пішла от така ворожнеча, да? Хоча ви такі ті самі. Я рахую, що тут багато залежить від наших духовних пастирів, да? Залежить від освіти. От коли мені задавали питання, зустрічаючись з освітянами перед виборами, щоб, як я бачу, що треба додатково в школу ввести, які предмети, то я сказав, що перше – це краєзнавство, да? Тобто те місце, де ти живеш. Да? Тоді не будуть таких випадків, які відбулись під час окупації, да? В роки війни. По-друге, релігієзнавство. Тобто люди мають розуміти, коли от цей антисемітизм, там, тому ж всі вийшли з одного, з Єрусалима, да? Ми всі однакові. І третє, правдива, то, що казав Леонід Чайович, правдива історія України. Починаючи, щоб у нас не було, що виявляється, у нас Київ був, да? На початку, а сьогодні у нас якби сталося, що комплекс меншовартості, що Москва – це головніше, ніж Київ. Да? От такі речі, якщо ми три таких предмети, це основний, почнемо з першого класу впроваджувати в школи, я думаю, в тому числі вивчаючи і Холокост, я думаю, тоді оце той шлях, який дозволить майбутнім поколінням усунути такі ганебні явища. Леоніде Шаїмовичу, що варто нам робити, щоб ніколи знову не повторилася така ситуація? Громче. Що варто робити сьогодні владі, щоб не допустити повторення такої ситуації? Ну, во-первых, в першу чергу влада должна бути справедлива для всіх. Должны бути одинакові правила для всіх. Должны, как бы, способствовать свободе каждого человека, способствовать свободе вероисповедания, изучать опыт других стран. И, по-моему, это процесс непростой. Процесс воспитания толерантности – это совсем непросто. Это надо изучать историю, это нужно воспитывать людей на этих страшных примерах, показывать, что происходило и что будет. И, конечно, я думаю, что время покажет, как и чего достигла в этом плане Украина. Я еще надеюсь на то, что я увижу, что у каждого в сердце будет добро, мир и злагода. Я знаю, що ви поспішаєте, ми вас відпускаємо. Нагадаю нашим телеглядачам, що Леонід Фукс, голова єврейської громади Чернівецької області, директор благодійного фонду «Хесед Шушана», був першим гостем нашої програми. Не перемикайте, за кілька секунд у цій студії з'явиться новий гість. У нашій студії вже з'явився гість Ноах Кофманський, головний рабин Чернівецького регіону, співголова Чернівецької благодійної єврейської громади «Мір'ям». Доброго вечора вам. Доброго вечора. Продовження нашої теми. Хочу вас спитати роль релігії в боротьбі з антисемітизмом. Ну, дело в том, что нет человека, который не верил бы в Бога. Каждый верит по-своему. У каждой нации, у каждой народности есть свои критерии, свои оценки в области религии. Мы по-своему относимся к одним и тем же явлениям. И хотелось бы, чтобы мы пользовались вот теми 10 заповедями, которые имеются практически во всех религиях мира. Не убей, не украдь, не желай никому чего-то того, чего бы не хотел от тебе. И если мы, все окружающие, будем жить, пользуясь таким критерием, то я надеюсь, не только антисемитизма не будет вражды между людьми,
международность. Будет возможность толерантно жить и проживать на данной территории. От щодо толерантного ставлення до євреїв, я хочу вас питати, зараз виділяють таке поняття, як феномен євреїв. Тобто це люди, котрі є успішними у своїй справі, так? Котрі знають, чого вони хочуть, до чого йдуть. Можливо, саме через цей феномен у деяких людей з'являється певна заздрість, як ви гадаєте? І, власне, чи ви самі поділяєте думку із тим, що є певний такий феномен? Феномен єврея заключається, по моєму мнению, в том, что если вы гонимы, если у вас нет того, кто, какая-то партия, которая защитит вас, или там еще какой-то руководитель, который защитит вас в какой-то конкретной ситуации, вам придется самому решать вопрос, то вырабатывается иммунитет организма, человека. Он вынужден делать так, чтобы при критериях он был лучшим. Иначе при равных понятиях, при равных отношениях к делу, еврей не будет принят в обществе. Или на работу, или еще куда-то. То есть надо быть лучшим. Вот есть феномен. Жизнь заставляет быть таким. Или никаким. Илья Хаимович, ваша думка? Вы знаете, тут дійсно, якщо хтось заздрить єврейському народу, то я не хотів би їм бажати того, що виніс єврейський народ, починаючи з рабства, в якому він багато віків був у єгиптян, з якого його 40 років водили, вивели з рабства. Потім багато років цей народ був розвіяний по світах. Ми ж всі знаємо, що є євреї і африканські євреї, да? Ефіопські євреї, є китайці навіть євреї, є ашкенази. Тобто дуже багато напрямків навіть у євреїв. Через що? Тому що їх весь час ганяли світами, вони не мали права на осідлость, вони не мали права на землю. Чому євреї, як правило, успішні банкіри? А чим їм було займатися, якщо їм не дозволяли бути господарями на землі? Вони все ж таки довели, да, коли з'явилася незалежна держава єврейська Ізраїль, вони на прикладі своїх кібуців, які були послідовувачами наших колгоспів, неуспішних наших колгоспів і успішні кібуці. Вони показали, що вони успішні, як і на землі теж. І от на протязі всіх цих віків стояло величезне питання, вижити цьому народу чи ні. Тому дуже висока роль єврейської мами, яку навіть оспівують в піснях, тому що йде мова про збереження генофонду і збереження нації як такової. Дуже велика роль треба надати належно і равінату, тобто людям, які несли духовну культуру, які зберегли мову євріт, тому що на території Германії народилася мова ідиш, але це не рідна мова євреїв, рідна мова євріт. А ідиш – це вже був суржик між євритом, німецькою мовою. І от завдяки діячам релігії, завдяки єврейським мамам, завдяки такій генетиці, яка дуже хотіла вижити, така генетика була присутня в кожному євреї, цей народ – єдиний, мабуть, в світі з древніх народів, який зберіг свою автентичність, відродив свою державність, успішну державність. Я в останні роки я дуже багато паралелей провожу між Україною, українським народом і Ізраїлем, і народом
Ізраїля, тому що там теж і араби є. Там що це... є спільне, що відмінне? Дуже багато спільного в тому, що і той народ не мав своєї землі, своєї територіальної державного утворення. Дуже багато спільного навіть православ'я і юдаїзм. Звідки вийшло православ'я? Воно вийшло з юдаїзму як протест проти консервативної на той час релігії іудаїзму. Просто християнство стало більш демократичним. Да? От за свою незалежність нам теж сьогодні приходиться нести певні жертви. А єврейський народ дуже багато жертв виніс. Крім того, що 6 мільйонів загинуло під час Другої світової війни, і не в останню чергу через Холокост, через ті 6 мільйонів жертв, Організація Об'єднаних Націй, на чолі якої стояли американці, Радянський Союз, вони погодились, Великобританія, яка тримала протекторат над цими землями Палестини, вони погодились на створення держави Ізраїль. Ну і в ментальності дуже багато євреїв поїхало з України в Ізраїль. У нас ми дуже на сьогоднішній день, я не знаю, як буде слідуче покоління, сьогодні ми дуже пов'язані, і з тим треба скористатися, брати найкращі приклади от в Ізраїлі, IT-технології. За рахунок чого виживає Ізраїль, да? Успішний Ізраїль. Треба йти в технології, треба займатися сільським господарством. Ми ж багатюща держава Україна. Оці спільні речі, допомагаючи один одному, завдяки безвізовому режиму, в тому числі, ми маємо йти до кращого майбутнього в побудові у нас європейської держави, яка роками, віками буде скріплена дружбою з державою Ізраїль. Ну, нам би так хотілося б. Вам, як представникам єврейської громади, комфортно проживати в Україні, зокрема в нашому місті, в Чернівцях? Абсолютно спокійно. І я не знаю другого більш толерантного міста, ніж город Чернівці. По крайней мере, для мене. Я хожу от в такій одежді, класичній одежді іудейського раввіна по городу. І я ні разу не слышав ніяких реплік, і нічого такого не подобаючого ми адресуємо. Риба, ви скажи, що навіть представники багато інших конфесій приходять у вашу синагогу за парадами. Это тобто це символізує те, що у нас дійсно толерантне середовище, і ми не відчуваємо дійсно, що якісь є утиски. Да. Угу. Ні, діло в тому, що ко мені, по крайній мірі, как раввину приходят представители разных конфессий с различными вопросами разной степени сложности. По мере возможности мы помогаем им, и многие из них приходят с словами благодарны. А если человек не приходит, значит ему стало хорошо. Прекрасно. И еще одну реплику или ремарку я могу сказать. Один из моих учителей, который сейчас является духовным раввином России, Эйзенштейн, сказал, еврей может быть или рабом, или гладиатором. Третьего не дано. То есть, или ты покорился и будут делать все, что прикажут, или будешь бороться за свою жизнь, за независимость. За свое имя, за семью и все остальное. И в чем еще сила еврея? Сила еврея в том, что мы живем как бы общиной. Ячейка наша – это семья. Вот в том, как воспитывает тебя семья, таким являешься и ты. То, что ты воспитал и впитал с молоком матери, то идет дальше. Если ты в доме видел взаимопонимание, терпение, терпимость между членами семьи, ты проносишь это в семье далее.
Если ты видел что-нибудь другое, то ты, как правило, ведешь себя по-другому. И я родился в этом городе. И учился в этом городе. У меня было очень много друзей, и есть очень много друзей разных национальностей и конфессий. И между нами никогда не было вот вражды именно на национальной основе. Никогда не было. Все зависит от того, как ты относишься к людям, как также люди относятся к тебе. Или ты будешь бороться и будешь кем-то, или будешь никем. Третьего не дано. Ще ж часу в нас, на жаль, вже немає. Хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, з ким сьогодні спілкувалися. Гостями програми «Чернівці сьогодні» були Ілля Ходж, голова Чернівецької благодійної єврейської громади «Мір'єм», кандидат політичних наук, віце-президент Асоціації національно-культурних об'єднань України. А також гостем нашої програми сьогодні був Ноах Кофманський, головний рабин Чернівецького регіону, співголова Чернівецької благодійної єврейської громади «Мір'єм». Залишайтеся і надалі з нами. До зустрічі.